Духовное управление мусульман Украины призывает молиться за Умерова и других единоверцев в Крыму. В частности, муфтий призвал всех мусульманских религиозных деятелей, муфтиев, имамов, шейхов и исламских богословов обратить внимание на вопиющее нарушение прав и свобод единоверцев в оккупированном Россией Крыму. Ми від імені мусульманської спільноти України звернулися до мусульманських релігійних діячів всього світу для того, щоб вони звернули увагу на порушення прав і свобод мусульман в окупованому Криму і на використання карної медицини, психіатричної медицини, як в найгірші часи Радянського Союзу проти інакомислячих. Ви знаєте, ми тривалий час очікували, що буде якась реакція від Духовного управління мусульман Криму, від муфтія Криму, тому що вони офіційно заявляють, що вони опікуються всіми віруючими, всіми кримськими татарами, але не дочекавшись ніякої реакції, зовсім ніякого заявлення, ніяких кроків, щоб допомогти своєму брату, своєму мусульманину, представнику свого кримсько-татарського народу, сталося так, що першим з релігійних діячів звернувся архієпископ Сімферопольський і Кримський Климент від Української православної церкви Київського патріархату. І це він в своєму зверненні цитував цитати з Біблії та цитати з священного Корану. І вже далі не можна було мовчати, тому що таке нагадування, що ваших мусульманських лідерів, а Ільмі Умеров – це один із основних діячів кримсько-татарського народу, меджлісу, представник народу, що не боявся відверто і чесно сказати правду.